Всім привіт! Ви на каналі «Перший там». Сьогодні в випуску. Довбик готовий тиснути на Жирону задля трансферу. Попередження від Реала. Якщо Луні не підпише нову угоду або не залишить клуб зараз, він взагалі не гратиме в наступному сезоні. Став відомий характер травми циганкова, якої він зазнав на Євро-24. Карпати офіційно оголосили про відставку Маркевича. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Атлетіко і Жирона знов вступили в переговори, аби завершити трансфер форварда Артема Довбика, повідомляє Релево. Жирона наполягає на сплаті клаусули в розмірі 40 мільйонів євро. Однак мадридський клуб намагається знизити цю суму. 27-річний українець уже висловив бажання перейти до матрасників, вважаючи цей клуб найкращим варіантом для подальшого розвитку кар'єри. За інформацією джерела, Артем готовий тиснути на Жирону, аби пришвидшити процес трансферу. З огляду на відхід Альваро Моратти, угода може бути укладена найближчими днями. Перший крок вже зроблено. Переговори між клубами розпочалися. До слова, контракт Довбика з Жироною чинний до літа 28-го року. Прошу вашої допомоги. Підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал «Перший тайм». На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а мені приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Доля українського воротаря Реала Андрія Луніна досі залишається незрозумілою. Як повідомляє портал Defensa Central, керівництву Реала не подобається те, що Лунін тривалий час не відповідає на пропозицію клубу щодо нової угоди, яка тепер розрахована до літа 29-го року. Мадридський грант готовий продати Луніна, якщо надійде пропозиція близько 25-30 мільйонів євро. Адже виграти конкуренцію українця у Куртуа не вдасться. Як переконані у клубі. Саме тому Луніну потрібно визначитися зараз, або він підпише нову угоду і матиме хоч якийсь ігровий час, аби переходити цього літа в іншу команду. Якщо ж воротар не підпише новий договір і залишиться в Мадриді, він просто не гратиме в наступному сезоні. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом. Чинний договір розрахований до літа 25-го року. Як відомо, нападник збірної України та іспанської Жирони Віктор Циганков травмувався під час Євро-24 і з цієї причини пропустив два заключні матчі української національної команди на турнірі зі Словаччиною та Бельгією. Відтоді будь-якої інформації про характер ушкодження 26-річного футболіста не було, і тільки зараз тут настала ясність. З'ясувалося, що Циганков отримав розрив м'яза стегна другого ступеня під час стартового матчу збірної України на Євро-24 проти Румунії. Що стосується термінів відновлення півзахисника, то лікарі прогнозували, що вони становитимуть від 5 до 6 тижнів. Відповідно, якщо ці прогнози справдилися, то повернення Циганкова до тренувань можна очікувати вже за тиждень. Але ж звісно, що на першому етапі він напевно працюватиме за індивідуальною програмою. Ну а поки що, як уже повідомлялося, Циганков хоч і перебуває з Жироною на предсезонному зборі, але обмежується роботою в тренажерному залі. У вчорашній контрольний матч своєї команди з Олотом він зрозуміло пропустив. Маркевич разом із клубом досягли взаємної згоди про припинення співпраці, повідомляє офіційний сайт «Карпат». Раніше сам 73-річний фахівець повідомив, що він відходить від роботи в клубі. Серед причин такого рішення назвали незадовільну комплектацію основної команди та призначення нового тренерського штабу на чолі з Владиславом Лупашком для команди U19. За чутками, екс-тренера Інгульця вже давно розглядають як потенційного наступника Маркевича. Нагадуємо, що Мирон Богданович очолив Карпати 1 червня 2023 року і зумів вивести їх в УПЛ. У 29 матчах 73-річний фахівець здобув 20 перемог, 5 нічиїх і зазнав 4 поразки. Головний тренер Жирони Мічел розповів про те, як український форвард його команди Артем Довбик реагує на численні трансферні чутки, пов'язані з ним. Так, про ситуацію з Довбиком багато говорять. У пресі велика кількість публікацій, але я бачу, що він на все це реагує спокійно і добре працює. Чи турбує мене можлива втрата Довбика?
Мене все турбує, тому що нам і так потрібно створювати нову команду. Багато футболістів пішли з Жирони, і нам потрібне посилення в центрі поля, на флангах і лінії захисту. Проте нам необхідно зберігати спокій. Я дуже впевнений у Кейке Карселі. І в нас є всі необхідні ідеї для формування нової команди», – сказав Мітчелл під час спілкування зі ЗМІ після вчорашнього контрольного матчу з Оватом, у якому Долбек провів на полі другий тайм. FIFA на своєму сайті опублікувала оновлений рейтинг збірних. Після публікації попереднього реєстру збірна України провела матчі фінального турніру Євро-24 проти Словаччини та Бельгії. Як наслідок, сині-жовті опустилися в рейтингу на одну позицію і нині перебувають на 25-й сходинці. Серед представників УЄФА українська команда 13-та. Переможець Євро Іспанія піднялася на 5 позицій і пробилася у топ-3 найкращих збірних світу. Її суперник по фіналу Англія додала один пункт і стала 4-ю. Лідери у рейтингу новоспечений переможець Копа Америка збірна Аргентини. Другою йде Франція. Головний тренер збірної Румунії Едвард Йорданеску вирішив покинути національну команду, повідомляє Антена Спорт. Причиною такого рішення стало бажання 46-річного фахівця проводити більше часу з сім'єю. За інформацією джерела, замінити Йорданеску на посаді наставника можуть екс-тренер «Динамо» і «Шахтаря» Мірча Луческу, а також легендарний Георгія Хаджі. Зазначається, що обидва були б розкішним варіантами для збірної Румунії. Нагадуємо, збірна Румунії на Євро-24 виступала в одній з груп із Україною. Саме румуни завдали команді Сергія Реброва сенсаційної поразки 3-0 у першому турі і вийшли в плей-офф змагань. В 1/8 фіналу румуни були розтрощені нідерландцями 0-3. СК «Дніпро-1» офіційно знявся зі змагань УПЛ, стверджує Тато Таке. Зазначається, що листа адресована загальним зборам УПЛ. Свій підпис у зверненні поставив генеральний директор СК «Дніпро-1» Антон Фурсов. Утім, офіційно клуб ще не оголошував про своє рішення. Нагадуємо, до 19 липня дніпрянам доведеться звільнити територію своєї бази в Придніпровському, а також припинити всі види діяльності на стадіоні «Дніпро-Арена», який вже давно перебуває у вкрай поганому стані. Також клуб має серйозну заборгованість перед своїм персоналом. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку. Побачимось!